У чернівецьких школах від завтра карантин. Триватимуть вимушені канікули 10 днів. Як до цього відносяться батьки здорових дітей та яка ситуація із захворюваністю в області, дізнавалася моя колега. У 21 школі Чернівців через захворюваність на ГРВІ відвідуваність учнів зменшилася на понад 20%. У міській раді вирішили не чекати, поки така ситуація буде і в решті шкіл, тому з 8 до 19 лютого усі школи міста закривають на карантин. У коридорі 33-ї школи на перерві людно. Відвідуваність школярів тут сильно не зменшилась, але у межах профілактики й вони підуть невимушені канікули. Пані Наталія прийшла за дитиною після уроків. Її син не хворіє, утім, каже жінка, карантин не зашкодить. Я думаю, що поки що краще, напевно, обмежити відвідуваність, поки є така ситуація. Ті діти, які і так не ходять в школу, вони так само вже пропустили певну частину матеріалу. Але зараз є онлайн-навчання і... Думаю, що один тиждень – це невеликий такий проміжок, який суттєво вплине на процес навчання. А дочка пані Віри кілька днів тому захворіла на ГРВІ. Жінка прийшла забрати її портфель, бо останній час дівчинка лікується і вчиться вдома. Там не дуже діток багато боліє, але починає. 3-4 чоловіка, вже дівчинка моя сьогодні була четверта. Якщо буде школа відкрита, я думаю, що якщо вже йде якийсь вірус, то вже, звісно, дітки почнуть боліти друг за другом. У міськраді кажуть, спочатку навчання призупинили в 11 школах, однак і у інших відвідуваність зменшувалася, тому карантин буде для всіх школярів міста. Пішов ріст, пішов досить значний, там, де минулого, ще буквально вчора було 15%, сьогодні вже 25% подають, тобто десь воно такі пішли досить серйозні рухи. Ще ми повинні розуміти, що те, що школа, ну, відповідно зі слів батьків, подає, що хворі на ГРВІ, чи воно так, чи не так, десь важко перевірити, можливо, десь батьки і перестраховуються. Тому що медицина дає трошки меншу цифру. Відповідно, звернень до медичних установ було менше. У лікарні кажуть, за останні два дні до них звернулося понад 400 пацієнтів, хворих на ГРВІ. Ми, коли збираємо інформацію про відсутні в школі, ми збираємо, скільки дітей відсутні в школі всього, скільки по захворюванню і скільки по вірусним інфекціям. По захворюванню, наприклад, на сьогоднішній день, я вам можу сказати, всього 19,5-16% по ГРВІ, по хворобі. Тобто, фактично, більшість дітей – це по вірусним інфекціям. Щодо ситуації в області, призупиняють навчання у школах індивідуально. Розглядається в кожному конкретному випадку. Якщо ми бачимо, що це, допустимо, захворюваність на ГРВІ і велика частка дітей, третина дітей відсутня, тоді може прийматися таке рішення про тимчасове призупинення. На сьогодні на карантин закриті 9 навчальних закладів Хотинщини. Також питання закриття шкіл розглядають і в інших районах області. Алла Подлєсна, Антон Романюк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».